досі залишаються заблокованими три головні траси на Кіровоградщині. Там триває протест працівників уранових копалень. Рух транспорту на трасах державного значення на Київ, Кривий Ріг та Миколаїв шахтарі насправді зупинили ще напередодні. Вони без зупину ходять пішохідними переходами, навіть залишалися там у наметах на ніч. Все це другу добу триває. Вони вимагають виплати боргу із зарплатні та відновлення роботи уранових шахт. Усі копальні зупинилися 2 тижні тому через відсутність фінансування. Минулого тижня гірники вже перекривали дороги, тоді їм пообіцяли сплатити борг по зарплатах, але обіцянки чиновники не виконали. Видали лише 20% заборгованого за один місяць. Тож нині шахтарі оголосили безстрокову акцію протесту. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом невиплати гірникам грошей. Нині через шахтарський протест на дорогах утворився тромб. Мітингувальники пропускають тільки машини з хворими і дітьми. Зранку мало не дійшло до бійок. Час до часу обурені водії вантажівок, які стоять у заторах, намагаються підійти до мітингувальників, але їх щоразу зупиняє поліція. Сейчас пытаемся найти общий язык, понимаете? Правые суток пытаемся даже. У нас опасные грузы. Вы знаете, что такое опасный груз? У людей груз, блядь, кончается. Битум. Позамерзал. Он остывает и становится как камень. Как его сливать? Ну, пропускаем спецсредства, скорой помощи, детей, машины с детьми, кто в больницу едет, ну, военных. Все остальные ждут так само, как и мы ждем решения результата.